У умовах воєнного стану екологічні питання стоять в одній площині з економічними та соціальними. Нанесення шкоди довкіллю, застосування хімічної зброї, атака підприємств, забруднення водойм шкідливими відходами, викиди продуктів, горіння в атмосферу – далеко не повний перелік жахливих наслідків, з якими стикаються сьогодні чимало українців. Вони ще довго відгукуватимуться нам і в майбутньому. З робочим візитом в Україні та Закарпатті, зокрема, перебувають експерти, ціль роботи яких – фіксувати злочини у сфері охорони довкілля. Робочу нараду провели сьогодні з представниками УНЕП, уповноваженим та представництвом в Україні Атілою Урасом, радником з екологічних питань Офісу координаторки ООН в Україні Михайло Мальковим, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань екологічної політики та природокористування Оленою Криворучкіною, керівником Держінспекції в області та профільного департаменту ОДА. На території області активних бойових дій немає, однак наш край серед лідерів по кількості прийнятих вимушено переміщених осіб. За офіційними підрахунками, населення Закарпаття зросло щонайменше на 400 тисяч людей. Це колосальне навантаження на діючі системи водовідведення, на комунальні служби, які займаються вивозом відходів. Саме досвід провідних експертів допоможе нам напрацювати дієвий алгоритм, аби уникнути екологічної катастрофи безпосередньо у нашій області та не опинитися в епіцентрі чергового еко-колапсу на міжнародному рівні. Пише на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.